Слава Ісусу Христу, ваше високопреосвященство, отче проректори, всечесні, преподобні отці, шановні пані і панове, науковці, студенти, учасники сьогоднішньої нашої конференції, сьогоднішньої зустрічі. Слава Ісусу Христу! Справді, та подія, яку ми сьогодні переживаємо, є особливою з багатьох причин. Сьогодні цією конференцією ми хочемо подякувати Господу Богу за перших 10 років існування цілісного багатогранного наукового проєкту, який сьогодні відомий як в Україні, так і в різних країнах світу, як науковий проєкт «Київське християнство». Ще 10 років тому в багатьох наукових дискурсах не існувало самого поняття Київської церкви і Київського християнства. Мій попередник, блаженніший Любомир Гузар, першим почав розвивати цю ідею Київської церкви. Колись єдиної Київської церкви, сьогодні, на жаль, поділеної на різні її гілки, а тої церкви, яка є покликана шукати єдності між усіма дітьми, тої церкви, яка тут у Києві народилася у водах хрещальних святого князя Володимира. І, можливо, той біль, страждання наших попередників десь і зродили цей науковий проект. Якщо існувала Київська церква, а не існує наукового терміну чи поняття, значить, та Київська церква сьогодні цей термін і це поняття наукове має народити. І ось сьогодні це сталося. І на 10-й рік існування цього проєкту ми сьогодні урочисто презентуємо перших, як було сказано, 30 томів наукових праць на тему Київського християнства. Хочу сказати, що уже з висоти першого десятиліття цей проєкт показав себе не тільки справді фахово-науковим, але дуже широким і інклюзивним. Сьогодні ці наукові томи, публікації Київського християнства можна побачити не тільки в українських наукових бібліотеках, але так само в римських, найкращих університетів Європи, Північної, Південної Америки. Публікації написані не тільки українською мовою, але теж англійською, литовською, польською і іншими мовами. Учасниками цього проєкту є не тільки науковці Української греко-католицької церкви, але теж наші православні брати, дослідники з різних країн і різних народів світу. І ми дякуємо Господу Богу за те, що тих 10 років цього проєкту, які співпали із 10 роками війни, були роками плідної, міжнародної, глибокої наукової праці. Сьогодні я хочу особливо згадати і подякувати особі, науковцю, християнину, вірному синові своєї церкви, якого, на жаль, сьогодні немає за цим столом. Хочу сьогодні згадати блаженної пам'яті пана Ігора Скочеляса. Справді, коли я, як глава церкви, шукав людини, знаєте, це у Євангелії від Йоанна є особливий термін, не маю чоловіка, шукав науковця, якого можна би було запалити цією ідеєю, який би перший відповів на цю екзистенційну наукову потребу церкви. Серед усього пантеону науковців пан Ігор Скочеляс був першим, який відповів, повірив і почав інтенсивно працювати. Не просто сам працював, а створив команду, яка справді сьогодні продовжує його працю. Тому пам'ять, нашу вдячність тій особі, я сьогодні хочу скласти на руки його дружини, пані Ірини Скочеляс, яка сьогодні є разом з нами і є членом цієї команди,
яка продовжує далі працювати. Я хочу дуже подякувати спадкоємцю справи пана Ігоря Скучеляса, тій особі, яка перебрала цю естафету наукової праці, це є пан доктор Іван Альмес. І дуже цікаво, знаєте, син православного священника, який очолив сьогодні науковий проєкт, який здійснюється в лоні Українського католицького університету. Я думаю, це вже є ікона, знаєте, відкритості цього проєкту і теж його важливості для усіх синів і дочок Київської церкви і Київського християнства. Того проєкту би не було, якщо би не було добрих людей, яких ми звемо меценатами, жертводавцями і просто добрими християнами. Бо цей науковий проєкт здійснений за українські гроші. Це може дивно сьогодні звучати, як якийсь науковий проєкт справді самі українці можуть фінансувати. Скажемо, чуда здійснюються. Сьогодні є між нами пан Мирослав Сеник, знаєте, який є таким старостою такого кола жертводавців, які повірили, що українське київське християнство потребує документу про своє існування, потребує документу, який засвідчить, що Київська церква була, є і з Божою поміччю буде. Сьогодні маю честь проголосити рішення постійного синоду єпископів нашої церкви і повідомити, що пан Мирослав Сеник удостоєний найвищої нагороди Української греко-католицької церкви ордену митрополита Андрея Шептицького, з чим сьогодні хочу урочисто його привітати і подякувати за те, що ця праця буде продовжуватися, незважаючи на те, що на Україну і на Київ летять балістичні російські ракети, наука живе далі. А то означає, що б'ється серце, працює мозок Київської церкви тут, знаєте, у тій таємственній сіні нашого історичного собору Святої Софії у Києві. Всім вам, учасникам цього проєкту, які вже друкували свої наукові праці, чи ще надрукуєте, я щиро дякую. Запрошення до праці відкрите для всіх. Можливо, ще інші доповідачі будуть аналізувати, які теми вдалося дослідити в рамках цього проєкту. Ми будемо бачити, що є дуже багато ще незвіданих напрямків наукової діяльності. В цьому проєкті є дуже багато історичних публікацій, культурознавчих досліджень. Мені би хотілося, щоб було більше богослов'я. Дуже приємно, що сьогодні є представники не тільки нашого Українського католицького університету, декан богословського факультету нашого університету, але теж проректор Київської духовної академії і семінарії Православної церкви України. Особливо хочу подякувати за присутність його високопресвященству владиці архієпископові Михайлові. Ми очікуємо на публікації навіть Вселенської патріархії в серії київського християнства, зокрема тих всіх правовстановлюючих документів, які десь би давали науковцям можливість побачити навіть томос про автокефалію і православну церкву не тільки в якихось музейних експонатах, але в контексті поважної наукової публікації. Дякую всім тим, які сьогодні прибули на цю зустріч і до праці, як любив казати блаженніший Любомир. Нехай буде благословений Господь Бог за все те, що Він дарував нам через цей науковий проєкт. Нехай будуть благословені усі люди, які беруть участь у ньому. І нехай ми разом зможемо послужити для добра нашої церкви, єдиної Київської церкви і нашого багатостраждального українського народу. Дуже дякую.